Я надеюсь на зал наш. Тобто ви в цьому переконані на 69%? Ну, наверное, чуть нет, меньше. Я меньше, к сожалению, чем зал. Ну, така маленька пташка, і можна побачити. Як ви збираєтеся до Америки? Без солов'їв. Ні, не знаю, як виглядає справжній соловей. Як же ви будете, пані Кідман, компліменти говорити? Вона чудово співає, ви могли сказати, ти мій соловей, інші компліменти соловчка. робити. Але ж Ти не мій всі. синій соловей. В разговор вмешалась мама, эти ноги у «Динамо». Очень жаль, что у нас «Спартак» не догонит их никак. Відповідь Б – це «Динамо». Добрий вечір всім. Сьогодні п'ятниця. А це значить, що на каналі 1+1 у вечірньому ефірі сьогодні ігрове шоу «Перший мільйон». Бажаєте взяти участь? Телефонуйте нам за номером 8 900 216 400 і ми обов'язково зробимо вас відомим всій Україні. Як тих 10 гравців, яких я вам зараз з задоволенням і представлю. Отже, Юрій Слива, Київ. Юрій Дубецький, Хмельницький. Тетяна Тимончук, Київ. Дмитро Мороз, Ратне. Ярослав Іприняк, Київ. Олена Грибова, Львів. Володимир Коваль, Київ. Олександр Хомич, Чернівці. Наталія Шиманаєва, Київ. Олег Шпак, Одеса. Ну, а для того, щоб визначити, хто ж із цієї чудової десятки сьогодні сяде зі мною за один ігровий стіл, я оголошую відбірковий тур. Розташуйте ці комедійні маски зі сходу на захід. Панч, Гансвурст, Гурвіник, Петрушка. А правильна послідовність є такою. Спочатку Петрушка, Росія, потім Гурвіник, Чехія, далі Гансвурст, Німеччина і нарешті Панч, Англія. І першим правильну відповідь на це запитання дав Юрій Слива. Вітаю вас, пане Юрій. Прошу. І першим, хто спробує сьогодні виграти у мене гроші, став пан Юрій Слива, киянин, одружений, 3 дітей, випускник Московського педагогічного інституту, за фахом дуже цікавий дефектолог. Працює завідуючим відділом у товаристві знання. До цього 20 років працював лектором-міжнародником. Все правильно, пане Юрію? Правильно. Скажіть мені, будь ласка, пане Юрію, лектор-міжнародник, ви клеймили позором американский империализм? Да нет, рассказывали о том, что происходит в разных странах иностранных, ну и внешнюю политику. Ви, мабуть, весь світ об'їздили, якщо ви лектор міжнародник? А ні. подивитися, як живуть люди в інших країнах, А это була по можливість у вас? туристской путевке только ездил. В Болгарію. Болгария, Румыния. Вот. А уже когда работал в обществе знаний, ездил в Польшу и в Америку. А. Ну, добре, пане Юрію. Якщо ви були в Америці, то ви знаєте, що в гру «Перший мільйон» грають зараз у 53 країнах світу. Вам доводилося десь по телевізору бачити цю гру? Да, это сейчас я видел итальянскую игру как-то по РАИ-1. Вот. Тобто вам правила гри більш-менш відомі? Ну, это я ж смотрю, все время не пропускаю «Первый миллион». Ну, а для тих, хто не завжди дивиться цю програму, на жаль, я все ж таки нагадаю наші правила гри.
Отже, 15 запитань. Кожна правильна відповідь подвоює суму вашого виграшу. Правильна відповідь на 5 і 10 запитання принесуть вам відповідно 1032. Це так звані неспалимі суми. 3 підказки, 50 на 50, дзвінок другу і допомога залу. Поки не дали остаточної відповіді, можете зупинити гру і забрати гроші. Які це будуть гроші, ми визначимо. Тобто ви визначите шляхом жеребкування в кінці нашої з вами гри. Зрозуміло. Отже, ми починаємо сьогоднішню гру «Перший мільйон» з киянином Юрієм Сливою. Отже, пане Юрію, перше запитання – 1 сотня. Герої жюльвернівського роману подорожували у Наутілусі 20 тисяч льє під водою, під землею, під вітрилами чи під мухою. Ну, це точно, що не під мухою, а під водою це так. Правильно, під водою. Друге запитання – 2 сотні. Яке ім'я має велика Сибірська ріка? Люба, Надя, Лена, Маня. Всі добрі імена, але це Лена. Лена. І це правильна відповідь. Третє запитання – 300. 3 сотні. До якого з цих міст за поширеним висловом язик доведе? Коньяка, Калача, Ізюма, Києва. Ну, до коньяка там кордони треба переходити, а це до нашого рідного міста Києва. І це правильно. Києва. Четверте запитання – 5 сотень, 5000, половина неспалимої суми. У якому головному уборі зображають Маріанну, жінку-символ Франції? Будьонівка, сомбреро, чалма чи ковпак? Це буде ковпак. Правильна відповідь – ковпак. П'яте запитання – 1000. Перша неспалима сума, третина гри. Отже, звучить це запитання так. Що в перекладі з ліліпутської мови означало Гуліверове прізвисько Куінбус Флестрин? Людина-гора, людина-амфібія, людина-невидимка чи людина-павук? Людина-гора, бо він великий був для них. Ви знаєте ліліпутську мову? Ні, я її не знаю. Ну, колись читав книжку. Правильно. Пане Юрію, я вітаю вас з першою неспалимою сумою. Для того, щоб Вдячний нам рушити далі, подорож за мільйоном, мені треба знати, з ким ви цю подорож проведете, з ким ви подолаєте цей маршрут. Це моя дружина Валентина Степанівна. Добрий вечір, Валентина Степанівна. Добрий вечір. Ви багато років вже з паном Юрієм? Ну, 17. Як ви вважаєте, до якої суми він сьогодні дійде? Ну, сподіваюся, що... Знаючи його 17 років. Так, сподіваюся, що до мільйона. Чого ви смієтеся, пане Юрію? А? Добре було. Ну так воно і буде, якщо ви дасте ще всього 10 правильних відповідей. Отже, пане Юрію, переходимо до другої групи запитань, вже складніших за першу. І шосте запитання, яке коштує 2000. Запитання таке. У якому з цих видів спорту учасник змагань рухається зі швидкістю 100 км на годину? Бобслей, бейсбол, боулінг чи бадмінтон? Ну що це за розваги, ви знаєте? Мабуть, бобслей. Це санний від спорту. Вони швидко дуже спускаються по желобу. Так бейсбол добре бігають, щоб піймати м'яча. Зі швидкістю 100 км на годину? Ну, не знаю. Ну, мабуть, бобслей. Це остаточна відповідь. Я відповідь приймаю. Бобслей. Правильна відповідь є такою. Цей вид спорту один з найтравматичніших. Це
Перегони на спеціальних санях. Бобслей, правильно. Сьоме запитання 4 тисячі. На яких з цих річок був розташований Вавилон, столиця Стародавнього царства? Ніл, Євфрат, По, Дунай. Це для вас запитання легке. Ні, ну я не сказав, що легке, але на Єфраті. Лектор міжнародник, Ну, що так це за мабуть. проблеми? Всяке буває. І ця ваша відповідь попередня, Остаточно. остаточна. Приймаю відповідь остаточна. Варіант Б – Євфрат. Отже, пане Юрію, цар Кір під час облоги Вавилону відвів води річки і проник до міста через русло Євфрата. Ви мене зараз так подякували, мов би я цей цар Кір. Ні, ну ви посміхаєтесь, улыбаєтесь. Не вірте. Да, знаю. Восьме запитання 8 тисяч. Який з цих американських президентів був вимушений достроково піти у відставку? Річард Ніксон, Білл Клінтон, Рональд Рейган чи Джиммі Картер? Це був Річард Ніксон, Утергейт в 72-му році. Остаточно. Прийняв. Річард Ніксон. Прийняв. От я просто хотів, щоб всі побачили, що значить одразу відповісти. І дати іншим пограти. Ні, а я одразу і прийняв відповідь. Ви ж лектор міжнародних 20 років. Уважно прочитали запитання. І одразу сказали слово остаточно, хоча могли б поміркувати. Ну, да. Ну, Білл Клінтон міг би піти з Монікою Левінською, але не пішов. Ну, добре, коли людина знає відповідь і переконана в тому, що ця відповідь правильна, нема чого довго роздумувати, треба одразу давати відповідь словом остаточно і отримувати у відповідь слово правильно. У мене є підозра, що ці запитання складає комп'ютер із вашого товариства знання. Можливо, все буває. Ну, зараз перевіримо. 9 запитання, 16 тисяч. Яка з названих зірок є найближчою до Сонця? Проксима Центавра, Епсилон Ерідана, Альфа Водолола Паса чи Тау Кіта? Оце вже космос та астрономія. Так. Да, а тут треба чи інтуїцію, чи допомогу. Я вам раджу об'єднати. Так. Спробуйте спочатку самі, якщо ви не будете переконані 100% у правильності свого варіанту, тоді попросіть допомоги. Да. Завжди ж цікаво самому знайти. Да, ну, тут я не пам'ятаю, відверто кажучи. Це буде гадання на кофейній гущі. Добре, допомогу залу. Не мої питання. Панове астрономи, прошу вас взяти пульти і допомогти панові Юрію. Так. Варіант Д Тау Кіта 49%, варіант А Проксима Центавра 38%, ну і там зовсім мало всі інші варіанти. Ну от Це Висоцький чудово. співав про того кита. Я, мабуть, приймаю підказку залу. Підказку залу чи підказку Висоцького? І Висоцького, і залу. Ви Остаточно. ризикована людина. А що тут? Це ж гра. Я прошу прийняти варіант Д. Тау Кіта. Помилятися можуть всі.
і глядачі, і Володимир Семенович. Да. Как? Не помиляється тільки... Пане Юрію, а скажіть мені, будь ласка, чому саме на це запитання ви попросили допомогу залу? Ну, сподіваюся, що тут На відміну від вас, тут Да, є знають. дуже багато людей, які Ну, знають, астрономія. яка зірка найближче до Сонця. молоді люди, я бачу. І це їх дуже цікавить, яка зірка є найближчою до Сонця. Можливо. Можливо. Ну, добре. Помиляються всі, окрім нашої реклами і мого комп'ютера. А комп'ютер каже таке. Ця зірка знаходиться на відстані 4,24 світлового року від Сонця. З грецької її назва перекладається як найближча. І це Альфа Волопас. Проксима Центавра. Пане Юрію, аплодують вам все ж таки за те, що ви дали 7 правильних відповідей. І перша неспалима сума залишається вам. Тому я прошу вас зараз стягнути жертву. Гаїтянські гоурди. Ну, Одна тисяча гаїтянських гордей, яких виграв пан Юрій Слива, склали 140 повновісних і справжніх українських гривен. Я вам дякую за компанію, за гру, пане Юрію. Дякую. Приємно було побачитися. Дякую. На все добре. Найближча зірка до Сонця – це Проксима Центавра, а найближчу зірку першого мільйону ми визначимо зараз після другого відбіркового туру. Розташуйте ці плоди за середнім розміром, починаючи з найменшого. Гарбуз, смородина, баклажан, слива. Розташувати ці плоди треба було так. Спочатку смородина, потім слива, далі баклажан і нарешті гарбуз. І першою правильну відповідь на це запитання дала Олена Грибова. Я вас вітаю. Прошу, пані Олена. А тепер зіграю перший мільйон з Оленою Грибовою, приватним підприємцем із Львова, випускницею Львівського політехнічного інституту. Мене зацікавила, пане Олена, 2 речі. По-перше, ви знаєте рецепт якогось чудодійного салату з червоної ікри без червоної ікри. І по-друге, пані Олена пише вірші. Я навіть не знаю, про що запитати. Ну, мене особисто цікавлять більше вірші, але я думаю, що більшість глядачів зацікавлені вже напевно, цим салат. салатом. Якщо це не дуже довгий такий рецепт, прошу компоненти, Ну, ви зразу інгредієнти. сказали головне, що там немає ікри, то вже немає. Так у більшості салатів немає ікри, я вам скажу. Ну що, я можу так швиденько сказати. 2 оселедці, 2 морквини, сирі, 2 плавних сирки, 100 грам масла, звичайно, сливочного. То все через м'ясорубку вимішується. Ну, якщо є ікра, можна додати ікри. Можна не додати. Чудово. Все. І недорого. І недорого. І дуже смачно. Ну що ж, добре. Цей рецепт, сподіваюся, вже запам'ятали чи записали, а я вам скажу рецепт, як виграти 1 мільйон. Рецепт гри в перший мільйон дуже простий. 15 запитань.
Кожна правильна відповідь подвоює суму вашого виграшу. Правильна відповідь на 5 і 10 запитання принесуть вам відповідно 1 тисячу і 32 тисячі. Це так звані неспалимі суми. До того 3 підказки 50 на 50, дзвінок другу і допомога залу. До того, як ви дасте остаточну відповідь на запитання, ви можете зупинити гру і забрати гроші. Які саме це будуть гроші, ви визначите після закінчення нашої гри шляхом жеребкування. Все зрозуміло. Отже, ми починаємо грати в перший мільйон з львів'янкою Оленою Грибовою. Пані Олена, перше запитання – 1 сотня. Як в українських казках зазвичай називають лисичку? Сестричка. Тітонька, сестричка, матінка, онучка. То буде відповідь Б, сестричка. Вірно, сестричка. Друге запитання, 2 сотні. Про порвані черевики кажуть, що вони просять їсти, пити, закурити, поговорити. Відповідь А – їсти. Правильно, їсти. Третє запитання, 3 сотні. Яким з цих слів в авіації не називають фігуру вищого пілотажу? Бочка, петля, пляшка, штопор. Відповідь С – пляшка. Інші всі є в авіації. В вищому пілотажі. Згоден, пляшка. Четверте запитання, 5 сотень. Який птах, за словами Максима Горького, гордовито ширяє над штормовим морем? Гордорід. Кондор, буревісник, пелікан, пінгвін. Гордорід, буревісник над сідою рівниною моря. Правильно, буревісник. Чорної молнії подобний. 5 запитання, перша неспалима сума, правильна відповідь, 1 тисяча ваша. Хто з цих політичних діячів був першим президентом СРСР? Ленін, Калінін, Горбачов, Єльцин. Президентом СССР Горбачов. Остаточна відповідь. Так, остаточно. Правильно, Горбачов. Хто ваш вболівальник? Мій болівальник Олександр Індов. Він київлянин, то є мій давній знайомий. Хороша людина. Ви давно знайомі? Да, Та років вже Уже? 10-12, може більше. Тобто у вас була можливість скуштувати салат без ікри? еще нет. Давно не был я во не Львове, пам'ятаю. поэтому, видать, салат придется ехать пробовать. Тобто ви зараз їсте салат з ікрою? С кабачковой. Співчуваю і не заздрю. Что ж делать? Добре, пане Олена. Давайте будемо грати. Може, і на ікру заробимо. 6 запитання, 2000. Тканина чорного кольору з сірим відблиском має назву бланш, бордо, маренго, хакі. Ну то, що не хакі, то точно. Ха. Бордо. Бордо. Бланш. Морен. Чесно кажучи, я не знаю. Щоб точно, за виключенням одного того. Давайте попросимо допомоги в зала. А ви ж одяг самі собі вибираєте в Я магазині? вибираю так. І знаєте, що як називається? Ну, тканини Ви коли чорного замовляєте кольору у з продавця, ви ж не сірим кажете, дайте мені оцю штучку із сріблястим Та от якраз так і відблиском. кажу, Так і ото кажете? таке так. Частіше так. Оці пімпочку на цю штучку таке. Ну, хакі. Хакі то є захисний колір. Маренго то є колір морської волни. Ну, вже пів справи зроблено. Бордо, бланш. Ну, бордо то взагалі теж колір бордовий. Бланш лишається так шляхом виключення. Ну, ризикнемо. Відповідь А, бланш. Варіант Так А. точно. Бланш. Без підказки ви
обираєте варіант А і вважаєте, що це ваша відповідь. Бланш. Хоча сумнів є, але Сумнів є, треба користуватися допомогою. допомогу. Ну давайте допомогу залу візьмемо. Я прошу, шановні, у кого немає сумніву щодо цього відповіді на це запитання, натисніть правильно кнопочку. Чи пімпочку. Взагалі бланш. Ладно. Вже все. Поїзд пішов. Так, 86% глядачів за варіант А бланш. Значить, то буде бланш. Я рахую, що так само і надіюся, що і зал, і я не помиляємося. Інколи глядачі просто повторюють за гравцем. Власне, не треба було мені зразу сказати. Ну що ж робити? Чи поміркуєте ще? Чи ще підказку? Я просто не бачу іншої можливості. Чорний колір. Ну не маренго ж, не хакі. Не бордо. Слово. Варіант А бланш, це точно відповідь. Прийнято варіант А бланш. Вроді казалось таке простеньке. Що простеньке? Питання, а починаєш сумніватися? Ну тут в наших запитаннях мало що є простеньким. На перший погляд може так Так, на здатися. перший погляд, так. Коли починаєш міркувати, сумніватися, то Отже, правильна відповідь є такою. Варіант бордо. Це колір бордовий. Варіант хакі. Сірувато-зелений з коричневим відтінком. Варіант бланш. Чи варіант маренго. Чорна тканина з сірим відблиском називається не тиміть вже. маренго. Ви самі собі аплодуєте, шановні? Що поробиш? Якщо ви цього і домагалися, то вам вдалося. Хто не знає, бланш – це тілесний колір. Але все ж таки, пане Олено, неспалима сума ваша. Ваш виграш становить 1000. Для того, щоб дізнатися, в якій саме валюті ми вам обрахуємо остаточний виграш, я прошу вас стягнути жереб. Так, що у нас тут? Тайські бати. Тайські бати йшли солдати. Да уж. 1000 тайських батів львів'янки Олени Грибової склали остаточний виграш у 134 гривні 80 копійок. Пані Олено, я вас вітаю Дякую. і сподіваюся, що ми з вами ще зустрінемося. Надіюся. Уклін Львіву. Дякую. На все добре. До деякої міри гра, а оскільки життя не закінчується, то й не закінчується наша гра «Перший мільйон». І тому я оголошую черговий відбірковий тур. Розташуйте ці види єдиноборств за країнами їх походження зі сходу на захід. Капоейра, бокс, тейквондо, сумо. А правильна послідовність є такою. Сумо – Японія. Тейквондо – Корея. Бокс – Англія. Капоейра – Бразилія. І першим правильну відповідь на це запитання дав Ярослав Веприняк. Мої вітання, пане Ярославе.
А тепер я буду грати в перший мільйон з киянином Ярославом Веприняком. Пан Ярослав випускник Інституту культури, але цього йому здалося замало. Він має ще 3 освіти. Він закінчив школу Пісоцьких, Інститут народної медицини та курси валютних трейдерів. Але чомусь працює зараз журналістом-екологом. Пане Ярославе, навіщо було мати стільки специфічних освіт для того, щоб врешті-решт стати журналістом, екологом? Я гадаю, що це ще не все. Це минулі освіти ви перелічили. А ще ж скільки попереду. Ну, а наразі чергова сходинка, журналіст-еколог. Ну що ж, пане Ярославе, здобувайте ще одну освіту. Освіту першого мільйона. Перший курс «Правила гри». 15 запитань. Кожна правильна відповідь подвоює суму вашого виграшу. Правильна відповідь на 5 і 10 запитання принесуть вам відповідно 1 і 32 тисячі. Це так звані неспалимі суми. 3 підказки 50 на 50. Дзвінок другої допомоги залу. До остаточної відповіді ви можете зупиняти ігру і брати гроші, які саме в кінці гри жереб, і ви про все дізнаєтеся разом з нашими шановними телеглядачами. Якщо ви готові вчитися, то готові? Тоді ми починаємо лекцію «Перший мільйон» з киянином Ярославом Веприняком. Отже, перше запитання. Якою фразою мав відповісти радянський піонер на заклик «Будь готовий»? Радий старатися. Завжди готовий. Я вже готовий. Якось воно буде. Відповідь Б. Завжди готовий. І жест пам'ятаєте? Правильно. Друге запитання 2 сотні. Як забобонні моряки називають корабель-привід? Лежачий гренландець, плавучий ісландець, летючий голландець чи повзучий зеландець? Відповідь С. Летючий голландець. Остаточно. Невже? Ви не повірите. Точно так. Повірю. Правильна відповідь. Третє запитання 3 сотні. Як Андерсен у своїй казці назвав каченя, що перетворилося на прекрасного лебедя? Гидке, гладке, гнучке чи хрумке? Так, відповідь А. Гидке каченя. Правильно. Четверте запитання 5 сотень. Запитання на 5000. Як у давнину називали візника, який перевозив важкі вантажі? Городовий, ломовий, ланковий чи домовий? Гадаю, відповідь Б. Ломовий. І я так гадаю. Правильно, ломовий. П'яте запитання 1000. Перша неспалима сума. Моря якого з цих океанів не омивають берегів Російської Федерації? Північного льодовитого, Тихого, Індійського чи Атлантичного? Відповідь С. Індійського. Остаточно. Приймаю вашу відповідь остаточну. Варіант С – Індійського. Правильна відповідь. Так, пане Ярославе, як перший курс? Сподобалося? Да. Не важко було? Поглянемо, що буде далі. У вас же є стипендія, між іншим. Перша неспалима сума – 1000. Да. Треба заробляти на підвищену. З ким ви будете? Це моя подруга Дарина. Добрий вечір, Дарина. Добрий вечір. Дуже приємно вас бачити тут, коли сидить така освічена людина, ще й з подругою. Ви теж маєте 4 освіти? Нет, пока что еще не имею. Вам 4 освіти. вистачає такого друга, як Ярослав? Да. Багато цікавого можна дізнатися від нього. Да, очень интересно он собеседник. Ну, мне с ним интересно проводить время. Он много чего может рассказать, даже показать. Вот. Не, ну,
розумію. Сподіваюся, що і нам тут всім буде цікаво з ним спілкуватися. Так, пане Ярославе? Постараємось. Тоді вперед. 6-те запитання. 2000. Яким з цих епітетів наділив Сервантес свого героя Ідальго Дон Кіхота у заголовку роману? Хитромудрий, гостроокий, добросердий, красномовний. Не поспішайте, подумайте, це вже друга група запитань. 3 підказки у вас недоторкання. Да. 4 освіти, інтуїція, життєвий досвід. Це не постійне моє літературне середовище, скажімо. Ну, давайте порадимося з комп'ютером. 50/50. Я гадаю, що це для нього якраз запитання. Ну, тоді мені, може, треба було одразу йому це ставити запитання, а не вам. Ну, добре, один раз це можна зробити. Я прошу комп'ютер прибрати 2 неправильні відповіді. Ви пам'ятаєте, Роман, чи так тільки назву, і то не всю? Побіжно. Дотично навіть, я б сказав. Да. Мгм. Героя. Якби в заголовку йшла мова про сам роман, то було б сказано, що це красномовна оповідь, так? Ні, тут не так ставиться запитання. А тут і мова йде про героя. Ще раз прочитайте уважно запитання. Яким з цих епітетів наділив Сервантес героя? Правильно. Да. Так. Ну, правильно, рухайтеся і далі. Треба на щось зважуватись. Ні, треба міркувати. Це оповідь самого героя, я так сподіваюся. Про це йшла мова в заголовку. Значить, оповідь, яку він переказав, вельми красномовно. Ну, якщо ви не дуже добре пам'ятаєте сам роман, може не треба бути таким переконаним, що мова там йде від першої особи. Да. Чи треба? Я скажу, що Ні, може і треба. Да, хитромудрість не належить до найперших лицарських чеснот, скажімо. Тому я все ж таки зупинюся на варіанті «Д» красномовний. І не хочете ніяких підказок взяти? Може, тут знайдуться люди, чи тут, чи у вас ваша довірена особа, яка все ж таки нещодавно читала цей роман? Або остаточна відповідь. Остаточна відповідь. «Д». Ви мені не залишаєте вибору. Якщо до цього слова у мене і у вас якийсь вибір був, зараз вибору не залишилося. Я приймаю вашу відповідь на варіант «Д» красномовний. Отже, пане Ярославе, ви вважаєте, що Дон Кіхот був красномовний? Так. Але ж цей роман, я сподіваюся, ви пам'ятаєте, писався свого часу великим Сервантесом як сатиричний роман. Як пародія на лицарські романи того часу. Так. Отже, епітетом, який міг Сервантес додати до імені свого героя, був теж пародійний. Якщо риса хитромудрість не належала до чеснот Дон Кіхота, то Сервантес навмисно додав до імені Дон Кіхота епітет хитромудрий. Хитромудрий Ідальго Дон Кіхот Ла-Манчеський. Василі, тепер згадав. Що, пане Ярослав? Тепер згадав. Кажу, Ну, слава після тобі, ваших слів, Боже. да. Отже, ваш виграш 1000, тобто перша неспалима сума. А далі будемо тягнути жереб. Прошу. Так. Дякую.
Рупії Маврикія. Одна тисяча рупій Маврикія, які заробив пан Ярослав Виприняк, склали врешті-решт 191 гривню. Дякую, пане Ярославе. Спасибі вам. Гроші немалі, повірте мені. Спасибі вам. До побачення. Всього кращого. Дон Кіхот був хитромудрий. На відміну від нашої гри, в чому ви переконаєтеся, подивившися наш черговий відбірковий тур. Розташуйте ці європейські країни за площею, починаючи з найменшої. Андора, Румунія, Україна, Бельгія. Правильна послідовність є такою. Спочатку Андора 468 квадратних кілометрів, потім Бельгія 30 510, далі Румунія 237 500 і попереду всіх Україна 603 700 квадратних кілометрів. І першим правильну відповідь на це запитання дав Дмитро Мороз. Мої привітання вам, пане Дмитро. Краще. Ну що ж, тепер спробую виграти 1 мільйон пан Дмитро Мороз. Пан Дмитро народився в селищі Ратне Волинської області. В свій час закінчив Донецький університет, факультет романо-германської філології. Зараз він, наш колега, працює журналістом на телебаченні. На якому? Волинському, державному, власним кореспондентом. Тому ж Ратному. Я чув, у вас цікаве хобі? Є таке. Поділіться. Колекція займає небагато місця, але екземплярів не знаю, скільки налічує. Я колекціоную прізвища. Прізвище? Прізвища українські. Іванов Петров Сидоров? Іванов теж є в моїй колекції. Тож мене так ділиться на дві, можна сказати, групи. Перша пов'язана якраз з іменем Іван. Це всі похідні прізвища, що утворені від цього імені. Багато їх? В літературі читав більше 100 до 150. Я назбирав майже 400. Так, а друга група? А друга група – це такі українські суто прізвища козачі, які складаються з декількох слів. Наприклад, тут можна скласти будь-яке меню з українських страв. Так. Або, скажімо, послати, не туди хата. Чи заборонити не пий пиво Так, перед грою, не пий вода. А щодо горілки, то там взагалі було категорично загуби горілку. Найцікавіше таке є з 3 слів в мене. Пані, будь ласка, і пришийко беліфіст. Це такі найдовші. Ну, добре, пане Дмитро. Хоч у нас з вами більш-менш нормальні прізвища, але це не завадить нам розпочати нашу гру. І правила. Ви вже сьогодні, здається, 3-й чи 4-й претендент? 4-й, тож правила ви вже добре знаєте. Я дуже швидко вам все ж таки нагадаю, бо це мій обов'язок. 15 запитань, кожна правильна відповідь подвоює суму виграшу. Правильна відповідь 5-те і 10-те запитання, відповідно, 1 тисяча і 32 тисячі. Це неспалимі суми, 3 підказки 50 на 50, дзвінок другу і допомога залу. До остаточної відповіді можете зупиняти гру, забирати гроші. В кінці жереб, визначаємо суму вашого виграшу і я вам тоді буду дякувати за класну гру. Сподіваюся на це. Я теж. І ми починаємо грати в перший мільйон з паном Дмитром Морозом. Перше запитання – 1 сотня. Яка з цих назв належить острову у Середземному морі? Сардинія, Ставридія, Камбалія чи Осетрія? Відповідь А. Сардинія. Правильно. Друге запитання. 2 сотні. Яку назву має рухлива дитяча гра? Їжаки-гадючки, пінгвіни-рибки
Кішки, мишки, вовки, овечки. Відповідь це кішки-мишки. Ще пам'ятаєте? Трішки назва. Правильно. Третє запитання 3 сотні. За народним спостереженням п'яному і море по коліно, по пояс, по шию, по вінця. Відповідь А. По коліно. По коліно. Правильно, по коліно. Пане Дмитро, от скажіть, от вам же приємно, що прозвучав цей сигнал? Як вам сказати? Не знаю. Нічого не знаю. У вас буде рівно тиждень на те, щоб обдумати те, про що ми з вами тут говорили. У вас буде тиждень до нашої наступної зустрічі. Ми з вами ще раз побачимось. Підготуватися. Невже це погано? Може і так. Заспокоїтись, підготуватися. Ну, добре. Я буду на наступній грі точно. Тьфу-тьфу-тьфу. А зараз я вам назву ще прізвище 10 гравців, які будуть разом з вами спостерігати за нашою з вами грою. Отже, Олег Ковришкін, Київ. Олена Корбут, Хмельницький. Василь Вишневецький, Бердянськ. Віталій Сич, Київ. Наталія Кармішина, Борислав. Юрій Щербатюк, Тернопіль. Ольга Коренюк, Київ. Олександр Карпусь, Луцьк. Тетяна Карпова, Київ і Іван Тюрін, Одеса. Якщо ви бажаєте взяти безпосередню участь у грі, телефонуйте нам за номером 8 900 216 400. Приєднуйтесь і ми обов'язково зробимо з вас мільйонерів. Ну а тепер ми з паном Дмитром прощаємося з вами до наступної п'ятниці, коли ми зустрінемося з вами на каналі 1+1 у грі «Перший мільйон». До побачення.